середа, 21 жовтня. Час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Сьогодні говоримо про таке. Новий адмінцентр. Щоб комфортно було, щоб задовольнити всі потреби людей. Віднині для інгульчан усі дозвільні документи та соціальні послуги в одному оновленому приміщенні. Замість клініки – 3D-модель. І вже в кінці 2021 року ми з вами зможемо в цьому убедитися. Сьогодні у Кривому Розі вкотре презентували ідею сучасного онкологічного центру. Зброя оптом. Могли використати в темні представників осередку для проведення екстремістських акцій. Служба безпеки України викрила організоване угруповання торговців боєприпасами. Агітувати по-чорному. Мені дали 300 гривень і все, щоб я їх розняв. Сьогодні у місті затримали розповсюджувачів незаконних агітматеріалів. На житломасиві Інгулецького комбінату відкрили сучасний адмінцентр. Тепер мешканці можуть отримувати всі дозвільні документи та соціальні послуги в одному приміщенні. З Інгульця сюжет Ігоря Кононенка. Управління соціального захисту і центр послуг «Віза» в Інгульці. Віднині в єдиній оновленій будівлі. Нові меблі і комп'ютерна техніка, розширені приміщення для прийому громадян. Тепер, кажуть у центрі адмінпослуг, тут зручно і співробітникам, і мешканцям, які приходять на прийом. В приміщенні робили перебудову, щоб комфортно було, щоб задовольнити всі потреби людей. В даному випадку найголовніше необхідно було перевести управління праці соціального захисту населення, яке знаходилось у нас зовсім в іншій частині житлового масиву Інгулець. Тепер, хто прийде в цей центр, може отримати всі-всі послуги. На проєктні та ремонтні роботи з міського бюджету було виділено більше 2 мільйонів гривень. Це колосальне удобство для жителів Інгульця. Для цього ми і створили цей центр. Для створення цього центру ми займалися год, сделали проект, выделили средства, все. Я очень благодарен Сергею Васильевичу Жеребило, который много сделал для того, чтобы этот центр у нас заработал в полном объеме. Переваги нового центру послуг вже оцінили перші відвідувачі. Ми дуже раді, довольні, звісно, і всі наші інгульчани теж довольні. Ігор Кононенко, Костянтин Сологуб. Цей день. Чи бути новому онкоцентру у Кривому Розі? Його будівництво анонсували торік у жовтні. Обіцяли, через рік місто матиме сучасний медичний заклад європейського рівня. Рік минув, та досі ні онкоцентру, ні хоча б проєкту немає. А от 3D-модель сьогодні за 3 дні до виборів показали криворіжцям. Переобіцянка обіцяного. Ця історія розпочалась більше року тому. В липні новообраний гарант об'їжджав регіони в Кривому Розі, педалював тему екології. Обіцяв перевести зі столиці до Кривого Рогу Міністерство екології і закликав до відповідальності головного забруднювача АМКР. Апелював статистикою онкозахворювань у Кривбасі. Чому кількість ракових захворювань у Кривому Розі має залежати від ваших стратегічних планів? Володимир Зеленський доручив підготувати списки онкохворих людей за останні 5 років, аби АМКР розробило програми виплат кожній людині. Згодом зійшлись на іншому рішенні. У жовтні 2019 року за дорученням президента в Кривому Розі підписали меморандум про будівництво сучасної онкологічної клініки, де за останнім словом науки і техніки надаватимуть допомогу онкохворим криворіжцям. Збудувати обіцяли якнайшвидше. Ми дуже раді, що нарешті свершилось. Ця подія, і вже майже через рік, може трошки більше, з'явиться дуже гарна європейська клініка з онкозаболювань. Ми сподіваємося, що за допомогою президента, за допомогою вакцинатів, таких як ArcelorMittal, Кривий Ріг це буде пілотом і першим містом в Україні, де буде створена, побудована сучасна клініка по лікуванню онкологічних захворювань, але ми ще й хочемо, щоб ця клініка була локомотивом і пілотом для всієї країни. Та далі цих слів цілий рік нічого не зрушилось, а сьогодні диво клініку знову презентували криворіжцям. Щоправда, на картинці, зате в 3D-форматі. Бо все ще ні першого каменя у фундамент, ні бодай проєкту клініки європейського зразка немає. Демонстрували слайди ті ж самі люди, плюс кандидат у мери Кривого Рогу від «Слуги народу». В європейському онкоцентру в Кривому Розі бути. І вже в кінці 2021 року
мы с вами сможем в этом убедиться и присутствовать при открытии онкоцентра. За меморандумом про співробітництво між містом і АМКР, промисловий гігант оплатить зведення онкоклініки. Йдеться про суму в 15 мільйонів євро. Контролювати будівництво, як повідомили на презентації, буде німецька компанія. Німці будуть відповідати за якість будівництва, німці будуть робити нагляд з першого до останнього часу. Тим часом від першої обіцянки про такий необхідний місто медичний заклад цю тему пильно відслідковує активна громадськість. Це якийсь дикий позор. Президент лично обещал перед прошлыми выборами, что будет новый корпус онкоцентра до сентября этого года. За 4 дня до выборов спасать рейтинг зеленых и Шевчика прислали главу комитета Верховной Рады Радуцкого. Того самого, который продал все запасы масок из госрезерва в марте месяца, перед эпидемией коронавируса. Нет ни начала работ, ни даже проекта. Просто показали красивую картинку. И все. Показали якраз до виборів. Утім, закиди про передвиборчі мотиви цього візиту столичні гості спростовують. Ви знаєте, півтора года підготовительного і проєктного періоду – це дуже короткий срок. Обычно це займає намного більше времени, і це ніяк не зв'язано з місцевими виборами. Наконец-то закінчили і зразу є. Тим часом криворіжці, що повірили рік тому, зараз категоричні в оцінках. А це ж піар, це ж перед виборами вони ж повинні поремонтувати, усе построїти, пообіщати. Я сама медик і працюю в цій сфері. У нас зробили ремонт, ми раді. В 10-й я працюю. Ну, а онко, звісно, треба робити. Скільки хворих зараз треба. Зараз час таке настало з цим заболіванням, з цим ковідом. Столько больных. В первую очередь надо не бигборды, а больницы делать. Мабуть, того, що вибори і хочуть, або може проголосували. Олена Павловець, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день. В Україні знову рекордний показник хворих на ковід за добу – понад 6700 нових випадків. В Дніпропетровській області – 312, з них 213 у Дніпрі. В Кривому Розі – плюс 36 підтверджених випадків. Переважна більшість нових виявлених хворих вже перебували в стаціонарі, інші – на самоізоляції. Всього з діагнозом ковід у Кривому Розі – 670 пацієнтів. За минулу добу померло 3 людини з діагнозом ковід на фоні хронічних серцево-судинних патологій. Подолали вірус ще 25 людей. Співробітники СБУ та Нацполіції викрили у Кривому Розі міжрегіональне угруповання торгівців зброєю та боєприпасами. Фігуранти справи входили до громадського об'єднання, що пропагує сепаратистські ідеї. За оперативною інформацією, куратори могли використати представників осередку для проведення екстремістських акцій під час виборів, повідомляє прес-служба УСБУ в Дніпропетровській області. Організаторами угруповання в СБУ вважають двох місцевих жителів. Вони отримували стартову зброю від спільників з інших регіонів, модернізували до бойового стану у приміщеннях гаража і у себе вдома, після чого збували зброю через спеціалізовані інтернет-групи і сайти. Під час проведення слідчо-оперативних дій за місцями проживання і в підсобних приміщеннях зломисників правоохоронці вилучили одну гвинтівку та 49 бойових і підготовлених для переробки пістолетів, велику кількість бойових набоїв та запасних частин для зброї, гранати, глушники, спеціальне устаткування і чорнові записи з доказами протиправної діяльності. Крім того, знайдені записи вказують на причетність зловмисників до участі у сепаратистському русі «Вече Русі». За оперативною інформацією, іноземні куратори організації могли використати втемну представників осередку для проведення екстремістських акцій під час виборів до органів місцевого самоврядування. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманим міри запобіжного заходу. Антон Глущенко, «Цей день». Сьогодні в Центральному міському районі затримали двох чоловіків, які розповсюджували незаконні агітаційні матеріали. Псевдоагітки розкладали в поштові скриньки у під'їзді. І на цьому були помічені місцевими жителями, які викликали поліцію. Підозрюваного в розповсюдженні незаконної агітпродукції затримали в під'їзді одного з будинків на вулиці Українській. На момент приїзду на місце знімальної групи вилучені речові докази вже були загорнуті в спеціальний поліцейський пакунок. Виїздом на місце події працівники поліції затримали правопорушника, ним виявився 20-річний житель Нікополя. У останнього вилучили понад 100
примірників газети, яка містила незаконну агітаційну інформацію. На запитання, звідки взяв незаконні агітматеріали, чоловік відповідав небагатослівно. Мені хочеться, щоб ви пояснили, зачем ви розносите літературу. Затриманий каже про те, що пішов на протиправні дії і гадки не мав. Оперативна група і слідчі взяли з чоловіків пояснення, а очевидці написали заяву про факт незаконної агітації. Затриманих доставили до Центрального міського райсуду. Дані примірники були вилучені, а відносно громадян, вказаного громадянина було складено адміністративний протокол, передбачений статтею 212 з позначкою 13 Кодексу України про адміністративні правопорушення, саме це розповсюдження незаконної агітаційної продукції. Матеріали в суді. Риторичним залишається інше питання, з якою насправді метою нікопольчани приїхали до нашого міста. Іван Проводу, Владислав Талалай, «Цей день». До виборів лічені дні. У місті цієї неділі працюватимуть 294 виборчі дільниці. Наразі вони готуються до проведення голосування. Карантинні обмеження, особливість цьогорічних виборів не обмежать можливості волевиявлення громадян, упевнені представники виборчкомів. До повного укомплектування не вистачає кількох процедурних нюансів. Уточнені списки виборців і бюлетені дільниці отримують протягом 2 днів. А поки готується інвентар для голосування, працівники виборчкому акцентують увагу на дотриманні карантинних вимог. Кажуть, цьогорічний виборчий процес відрізнятиметься від попередніх. Коли виборці прийдуть в день голосування, 25 жовтня, на нашу виборчу дільницю, їх зустріне на подвір'ї відповідальний член комісії, який зробить скринінг, тобто виміряє температуру. Якщо вона навіть більша буде, ніж 37,2, ця людина теж має право проголосувати на нашій дільниці. Всі мають право отримати виборчі бюлетені. Виборці з так званою червоною позначкою голосуватимуть у окремій кабінці, ізольовано від інших. Незалежно від стану здоров'я, кожен виборець у день голосування має дотримуватись дистанції. У кого не буде особистої ручки, її видадуть на дільниці. Масок і антисептиків, зазначають працівники виборчкомів, теж буде вдосталь. Безконтактно, безпечно, організовано, кажуть представники дільниці. Не більше 3 виборців можуть стояти для отримання бюлетенів. Будуть на вході у нас плакати інформаційні, які ми отримаємо від територіальної виборчої дільниці, де люди можуть зайти і ознайомитися з кандидатами, з партіями. Всі приміщення дільниці провітрювані, вхід і вихід окремі і охоронятимуться поліцейськими. Спокою виборців сприятиме і присутність на дільниці медичного працівника. Антон Глущенко, Микита Шевченко, «Цей день». Триває процес отримання і передачі виборчих бюлетенів. Учора ввечері Криворізький тервиборчком отримав бюлетені для голосування за кандидатів в облраду. До передачі у райвиборчкоми вони зберігатимуться у спеціальному приміщенні під сигналізацією та під охороною поліцейських. Ми приймаємо виборчі бюлетені для голосування на виборах депутатів Дніпропетровської обласної ради, які ми отримали від Дніпропетровської обласної територіальної виборчої комісії. Розвантажили палети з бюлетенями, складували їх у спеціально відведене приміщення і вони чекали передачі районному місті виборчим комісіям, яке відбудеться 22 жовтня. На цих місцевих виборах багато нового. Виборче законодавство, виборча система, бюлетені. Якщо процедурні моменти пересічного виборця торкнуться мало, то бюлетень потрапить до рук кожного, хто прийде голосувати. Наш наступний сюжет про те, як заповнити бюлетень, аби кожен голос був зарахований. Олена Мухіна розбиралась в деталях. У неділю кожен виборець отримає на своїй дільниці бюлетені кількох типів. На думку експертів, перша складність цих виборів для громадян – множинність бюлетенів. Криворіжець, який прийде на виборчу дільницю, він отримує вже не 4 бюлетені, як зазвичай, а 5. Тобто криворіжці голосуватимуть за депутатів районної у місті ради, міської ради, районної ради, обласної ради і за мера міста.
Кривий Ріг – місто з населенням більш ніж 600 тисяч мешканців. Тож, за новим виборчим кодексом, вибори депутатів у місті проходитимуть за пропорційною політичною системою з відкритими списками. Тут на виборця очікує друга складність – заповнення бюлетеня. Спочатку треба обрати партію, за яку ви хочете віддати голос, та зробити будь-яку позначку в першому квадраті за партію. До другого квадрата треба вписати порядковий номер кандидата у депутати. Цифру можна писати як по трафарету, так і звичним способом – з нулем або без нього. Такі останні роз'яснення ЦВК. Написати номер можна будь-яким способом. Тобто або так, як пропонує сама ЦВК в бюлетні, або звичайними цифрами. Єдине, головне, щоб було зрозуміло, яка саме цифра стоїть в клітинці. Пусті. Можна написати там 0,6 або просто 6, або там 0,6 такими цифрами, як пропонує ЦВК на бюлетні. Навіть без позначки кандидата голос не буде змарновано, його буде зараховано лише за партію. І ще один момент, важливий на цих, власне, як і на всіх виборах. Аби взяти участь у голосуванні, треба бути у списках виборців. Перевірити своє прізвище можна як у дільничній комісії, так і самостійно на сайті Держреєстру. Виборці можуть звертатися і до дільничних виборчих комісій для того, щоб переконатися, що вони є у списках виборців. Те саме можна робити через електронні кабінети на сайті Державного реєстру виборців. Процедура буде тривати ще аж практично до дня голосування. Весь цей час до дня виборів є можливість перевірити себе у списках. Олена Мухіна, Олексій Правицький. «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Соціальне житло. Треба створювати для них умови для життя. Вони вже жителі нашого міста. У місті капітально ремонтують житло під квартири для переселенців. Новий сезон субсидій. Повторно звертатися з заявами немає необхідності. Як криворіжцям оформити допомогу від держави? Настрій погожої осені. Дуже приємний момент і треба його, як говориться, ловити. Метеорологи обіцяють криворіжцям нетривале повернення бабиного літа. У Кривому Розі капітально ремонтують майбутнє житло для переселенців. На першому поверсі одного з гуртожитків на житломасиві «Інгулець» буде 17 квартир. Завершити роботи планують до літа наступного року. Мерія Кривого Рогу в партнерстві з Українським фондом соціальних інвестицій реалізує проєкт забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб. Наразі в гуртожитку по вулиці Каткова в Інгульці йдуть роботи з капітального ремонту першого поверху під житло для переселенців. В експлуатацію планують здати 17 одно- та двокімнатних квартир. Так вийшло, що нам переселили 70 тисяч жителів з Донецької, Луганської області. І треба створювати для них умови для життя. Вони вже жителі нашого міста. Торік Криворізька громадська організація «Егіда Центр» взяла участь у міжнародному конкурсі сприяння розвитку соціальної інфраструктури. Його організували німецькі благодійники. Проєкт був орієнтований не тільки на створення житла для тимчасово переміщених осіб, а й на проведення ремонтів у школах та дитячих садках. Цей проєкт передбачає створення саме житлових умов для внутрішньопереміщених осіб та окремо ще додатково якийсь на вибір громади соціальний об'єкт. Наразі для цієї громади це дитячий садочок 255, він також знаходиться тут на Інгульці. На момент передачі до комунальної власності міста ця будівля була в занедбаному стані. Сьогодні тут вже розпочаті ремонтні роботи. Їх планують завершити у першому півріччі наступного року. При наличі жилья люди готові залишатися в місті, готові працювати на благо цього міста. Дві квартири в цьому будинку отримують люди з інвалідністю. Для їхньої зручності тут обладнають пандус. Ігор Кононенко, Костянтин Сологуб. «Цей день». Під час робочої поїздки мера Юрія Вілкула до Інгульця порушувалось питання про зміну вечірнього графіка роботи автобусів 302-го маршруту. Мешканці зверталися з проханням підлаштувати його графік до часу прибуття потягу «Інтерсіті» з Києва. Він зупиняється на станції «Червона» близько 23-ї. Дістатися Інгульця у цей час можна було тільки власним транспортом або ж на таксі. Відсьогодні за дорученням мера до графіка руху 302-го маршруту внесли зміни. Він рушатиме з Червоної на Інгулець о 23:10. Ми пропрацювали дане питання і з сьогоднішнього дня ми цей скоригований графік впроваджуємо в дію. І тому мешканці як мікрорайону Інгулець, а також мешканці міста зможуть користуватись
послугами цього автобусу саме після того, як прибуває потяг до міста Криворо на станції Кривий. Кривий Ріг став лауреатом престижного конкурсу електронного врядування «Дієва громада». Він проводиться Міністерством цифрової трансформації України у рамках швейцарсько-української програми «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади». Наше місто подало на конкурс власну практику. Електронні сервіси Кривого Рогу оперативно, актуально, зручно. Після розгляду заявки експерти підсумували. Робота стала кращою у номінації «Розбудова цифрової громади». Комплекс заходів з впровадження елементів розумного міста став відповіддю викликам сьогодення з поширення та глобального розповсюдження інформаційного суспільства, а також показав свою ефективність та затребуваність серед представників територіальної громади та широкого кола користувачів. Конкурс завершився, а ми продовжуємо працювати, щоб життя криворіжців було комфортним. Сьогодні мешканці Саксаганського району отримували відзнаки. Серед нагороджених – медики, освітяни, поліцейські, військові. Деталі в сюжеті. У виконкомі Саксаганського району сьогодні відзначили найбільш успішних земляків, чия професійна діяльність спрямована на розвиток району і покращення життя його мешканців. Мені сьогодні дуже приємно від імені городського голови Юрія Григоровича Вілкула поздравити всіх представителів Саксаганського району, жителів Кривого Рога, наших земляків, с теми наградами, которые они отримали. Саксаганцы всегда гордились своими представителями, которые прославляют наш район не только в городе Кривий Ріг, а далеко за его пределами. Серед нагороджених – лікар-невролог Олена Єжеменська. Тепер вона – повний кавалер відзнаки за заслуги перед містом. Таке визнання лікарка заслужила роками своєї праці. Олена Николаевна Єжеменська – чоловік, без якого сложно представити сьогодні медицину города Кривого Рога. Я так полагаю, что это оценка моего труда многолетнего. Я в неврологии порядка 40 лет и в тысячекоечной больнице отработала 25 лет. И действительно воспитала много хороших неврологов. И сейчас я занимаюсь частной деятельностью, но мне это интересно. И по-прежнему я веду и преподавательскую деятельность. Я провожу занятия и читаю лекции медсестрам, врачам, семейным, неврологам. Серед нагороджених і поліцейські, які сумлінно несли службу на вулицях Саксаганського району, і військові, які забезпечували громадський порядок. Хочу подякувати керівництву міста за сприяння та надання допомоги військовій частині, в підтримці військової частини особового складу. За виділення коштів цього року 1,5 мільйона по програмі «Безпечне місто», за які були придбані інженерно-технічні засоби для охорони громадського порядку. Цього року 30-річний ювілей відзначає Криворізький природничо-науковий ліцей. Його підколектив був відзначений подяками від Міністерства освіти. Олена Мухіна, Володимир Нестор. Цей день. Понівечені авто. 6 транспортних засобів зайнялись учора близько 17-ї години на тимчасовій зупинці на вулиці Збагачувальній в Інгулецькому районі. Автомобілі належать місцевим мешканцям. За викликом на місце події прибули представники поліції Кривого Рогу, слідчо-оперативна група та рятувальники. Під час пригоди люди не постраждали. Прибувши до місця події, рятувальники встановили, що спочатку загорілося легковий автомобіль «Шкода Октавія». У ході розвитку пожежі полум'я перекинулось на поруч розташовані 5 автівок. Під час даної події вогнем пошкоджено та знищено 6 легкових автомобілів, а саме 3 легковика марки «ВАЗ» та по одній автівки марки «Рено Кенго», «Део Ланос» та «Шкода Октавія». Всі обставини даної події з'ясовують правоохоронні органи. За фактом умисного пошкодження 6 автомобілів поліція Кривого Рогу відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють причетних до підпалу осіб. Сьогодні вдень у Тернівському районі теж палало авто. На вулиці Чарівній легковик «Део Лано» злетів із дороги та врізався в дерево. В результаті займання машина згоріла. Водієві вдалося самостійно вибратись із автівки. Він не постраждав. Музика.
У місті стартував опалювальний сезон, а з ним щоперіоду автоматично починає діяти механізм надання субсидії на послуги з теплопостачання. Аби отримати її, для пільгових категорій громадян немає значення дати початку подачі тепла в їхні оселі. Головне – мати усі законні підстави для отримання державної допомоги. Наразі у Кривому Розі право на субсидію мають понад 60 тисяч громадян. Відповідно до закону, житлова субсидія розраховується і для централізованого опалення, і для індивідуального газового опалення з 16 жовтня, незалежно від температурного режиму. Саме з цієї дати житлова субсидія у жовтні і буде призначена. Тим, хто вже отримував її протягом неопалювального сезону, починаючи з травня місяця, вона буде розрахована в автоматичному режимі. Повторно звертатися з заявами немає необхідності. Спеціалісти нагадують, у зв'язку з продовженням карантину житлова субсидія в Україні покриває підвищені норми споживання комунальних послуг. На користування електроенергією для освітлення, на холодну воду і на газ для побутових потреб. Соціальний норматив продовжує бути більшим на 50%. Також у зв'язку з епідситуацією базовий відсоток для розрахунку субсидій не буде змінюватись. Нині він залишається на рівні 15%. Аби такої допомоги змогли скористатись всі громадяни, які її потребують. Оформляю субсидии уже не первый год. Ну, очень значительная прибавка в семейный бюджет, особенно в отопительный сезон при оформлении субсидии. У департаменті соцполітики нагадують городянам, ті, хто має право на житлову субсидію, але не встигли її оформити, ще мають час. Це можна зробити у кілька способів. Звернутися особисто до районних управлінь соцзахисту з заявою та декларацією про доходи, надіслати документи поштою або звернутися на сайт Міністерства соцполітики і залишити заяву і декларацію, підкріпивши їх електронним підписом. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день. Тим часом у місті продовжується виплата компенсацій на оплату житлово-комунальних послуг. Раніше за вибором споживача це було тепло і водопостачання, а з цього року ще й послуга з отримання багатоквартирних будинків. Кошти перераховують безпосередньо підприємства. Право на отримання компенсації поширюється на громадян пільгових категорій, пенсіонерів та бюджетників. 13 жовтня на засіданні виконкому Криворізької міської ради було прийнято чергове рішення про виділення коштів на ці цілі. Це близько понад 5 тисяч мешканців міста на майже 3 мільйони гривень. Пакети документів, заяви приймаються до 1 грудня, тому прошу не зволікати, а звертатися до управлінь праці та соціального захисту населення з заявами та відповідними документами. Також можна отримати таку компенсацію через флагман офіс Центру адміністративних послуг «Віза», який знаходиться на площаді Молодіжна 1. На календарі пік осені. Після незвично теплого вересня температура повітря потроху спадає. Втім, метеорологи ще обіцяють на цьому тижні нетривале повернення бабиного літа. Осінні холоди вже дають про себе знати. Різкі погодні стрибки – своєрідний стрес для організму. Вночі і вранці прохолодно, а вдень – невеличка порція тепла та вітаміну Д. Такий закон природи. І температурні гойдалки восени – не дивина для криворіжців. Я дуже люблю осінь, збираю листочки. Подобається, коли тепло, але нині то холодно, то жарко. Мені подобається, що на вулиці похолодало, можна вийти, воздухом подихати. Жара не люблю. Приємно на вулиці і дуже хочеться бути подольше, тому що скоро буде зима, буде дуже холодно. І не прийдеться довго гуляти з внучечкою. А зараз дуже приємний момент, і треба його, як говориться, ловити. Насолоджуватись природою – ще та пігулка позитиву. Додати у список можна і фотосети, прогулянки з друзями, подорожі містом. Особливо, коли погода дозволяє. І на цьому тижні синоптики прогнозують, ще будуть теплі погожі дні. Завтра, 22 октября, чекається переменна облачність.
без существенных осадков. Температура ночью 7-9 и максимальная температура днем 17-19 градусов. И в последующие дни существенных изменений до 26 октября не ожидается. Ну, разве что вот 23-го максимальную температуру ждут 18-23. Осінній сценарій щороку зі своїми сюрпризами. Згадаємо, як торік природа переплутала пізню осінь з ранньою весною. І листопад був аномально теплим. Чим здивує ця осінь, побачимо. Нині ж насолоджуємось яскравими барвами. Яна Чеботаренко, Роман Кравченко. Цей день. Такими були новини цього дня. Зустрінемося завтра у звичній порі. Залишайтеся на позитиві та бережіть себе.